Всім привіт, всім добрий день чи вечір. Оце нас кацапи освободили, блядь. Щоб їм, блядь, всім повилазило. Хорошо, що хоч сьогодні дерті намоло у батька якраз був тут. Зараз буду вправлятися якось. Бо і фонарик щось сідає у батька, треба буде на зарядку поставити. Оце освобождають, у мене слов нема. Лупанули сьогодні. По інфраструктурі вся Україна, пів України немає світу. Я в шокі одних. Освободітелі, блядь, хренові. Щоб ви там всі в Росії, блядь, перевернулися. Мирне населення і так, блядь, оставить без світу. Ще й холодно у нас он. Ну, ми сильні, ми з України. Я думаю, ми переборемо цю нечисть. У мене другої слов немає. А як оце діти, які в роддомі, які больні. От у мене Віка теж боліє, і надо буває іноді в Одесу возить. Як оце в лікарнях? Що ви за народ? Ви ж кричать, що освободить. От кого нас освободить? От світу? От опалення, от води. Так, пішов я вправлятися, бо поки якраз не стемніло, ще трошки якби світ є на вулиці. Так що, отак от.